Здоровому все здорово. У Дніпрі відбувся чемпіонат зі скандинавської ходьби серед слухачів університетів третього віку. До міста приїхали майже 200 учасників з різних регіонів України – Одеси, Львова, Житомира, Рівного, Полтави, Черкас, Сум, Харкова. Долали спортсмени дистанцію 2,5 та 5 кілометрів. Про енергійну розминку, командні забіги та дух суперництва – далі в сюжеті. Свій третій з 5 кілометрів найстарша учасниця чемпіонату долає із запалом. Ніна Рульова – 86-річна дніпрянка. Зі скандинавськими палками пліч-опліч вже 10 років. То, що я займаюся цим видом спорту з 2011 року. Із числа самих перших. У мене самі перші дніпропетровські палки. Це зараз пані Ніна моторна і спортивна. Раніше ж, каже, почувалася кепсько. Саме фізичні вправи зараз дають їй силу. 75 років мені було дуже навіть плохо. Дочка знайшла таку групу і мене сюди записала. Ніна Рульова – учасниця Дніпровського університету третього віку. Поряд з нею на чемпіонаті слухачі із інших регіонів. Пані Світлана – львів'янка. Вона – інструкторка зі скандинавської ходьби. Мені тут все подобається. Нас зустріли, нас поселили і бавлять нас. Вчора ми були на екскурсії в Мінорі, сьогодні у нас філармонія і різні ще евакації. На чемпіонат до Дніпра з'їхалися майже 200 учасників із 19 міст України. Одні подолали дистанцію у 2,5 кілометри, інші – удвічі більше. Валентин Карпюк з Рівного якраз пройшов 5 кілометрів першим і став цьогорічним чемпіоном. Третій раз палки тримаю в руках. Бігом займаюся. Біг своє дає. Головна мета турніру, кажуть організатори, – популяризація здорового способу життя та залучення літніх людей до активностей. Переможці отримали дипломи і цінні подарунки. На кого можна смотреть і говорити, я теж так можу. Університет третього віку працює у Дніпрі з 2017 року. Це унікальний соціальний проєкт для літніх людей, який тиражують на всю Україну. Слухачі Дніпровського університету третього віку мають змогу безкоштовно відвідувати лекційні заняття, а також заняття спортивного характеру. Це саме зарядка, скандинавська ходьба, китайська оздоровча гімнастика плейстік, а також зумба. Університет налічує рекордну кількість студентів елегантного віку – майже 13 тисяч. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».